Кормить чи не кормить? Ось чому питання. 18 число, нарешті, знову погода. Абрикос на тому тижні зацвів і почав уже на тому тижні, в кінці тижня обсипатись. Тепер пішло тепло. Вчора показували ще холодно весь тиждень і дощі. Сьогодні вранці синоптики змінили свою думку. Будемо чекати вихідних, бо робота, ну, літають. Зрозуміло, що кормів малувато, але ж облітується, мабуть, молода бджола. Кормить поки що не будемо. Подивимося, субота, неділя, яка погода, тоді і все вирішиться.